Спеціалісти Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів пояснюють, здійснення попусків з Краснопавлівського водосховища в річку Сіверське-Донець здійснюється з метою підтримання водності для потреб Донецької та Луганської областей. Адже через аномальну спеку ситуація дуже складна. Ми хотіли би повідомити, що в цьому році цвітіння вийшло трішки раніше, десь на 2-3 тижні, чим це відбувається зазвичай. Хотіли би також повідомити, що санстанцією обласною відхилень якості води по мікробіологічним показникам по річці Сіверський Донець не зафіксовано. Зважаючи на спекотну погоду, яка триває досить давно, в басейні річки Сіверський Донець відмічаються значні втрати вологи, як по руслу річок, так і з водосховищ. Це сприяло прогріванню води та активізації місцевих процесів цвітіння води. Я хотіла би звернути увагу на те, що усугубляет процессы цветения – это наличие биогенных веществ в наших реках. Это имеется в виду азот, фосфор, которые у нас попадаются, сбросами сточных вод, коммунальных предприятий. Это тоже составляет огромную проблему. Я вам хочу сказать, что участки чистые от сбросов – это у нас в Харьковской области – они не подвержены этому цвітінню, процесом цвітіння. На думку спеціалістів, скидання якісної води з Краснопавлівського водосховища могло відіграти лише позитивну роль. Останні 13 років в Сіверському Донці не було повноцінних паводків, а через нинішню аномальну спеку річка ще більш обміліла. Фахівці запевняють, цвітіння води на якість води в кранах не впливає, а причина запаху, який порівнюють з дустом, не в мінеральному добриві. Коли деякі жителі міст відчували там з кранів запах дусту, мається на увазі просто сам неприємний запах, тобто відношення до того дусту, який знаю з часів СССР, як мінеральні добрива, немає ніякого відношення. Це процеси как бы совместной нашей ответственности с водоснабжающими организациями, в том числе, которые осуществляют ежедневный контроль, и могли бы отслеживать и как-то уравновесить технологию для того, чтобы это не имело такого значительного распространения по территории Донецкой области, включая до города Донецка. То есть вот это получается та порция, которую не уследили, она пошла вот, в общем-то, в выходные по этим как бы всем участкам канала Сіверський Донець-Донбас. Якість води в річці Сіверський Донець, яка надходить з Краснопавлівського водосховища, підтверджується не лише профільними спеціалістами, а й обласною санепідемстанцією. Але у будь-якому разі у літній період лікарі радять воду кип'ятити не менше 5 хвилин, аби уникнути можливих кишкових розладів, кількість яких зростає саме в період спеки.